Міліцейське свавілля чи законні дії? Днями Артемівськ, що на Донеччині, сколихнув резонансний випадок за участю співробітника ДАІ. Правоохоронець руків'ям пістолета розбив скло автівки та витяг з неї молоду жінку. А після цього даїшник ще й провів несанкціонований обшук. І все це через те, що порушниця відмовилася передати документи йому в руки та вийти з машини. Вартовий доріг був цілковито впевнений, що діє виключно за законом, тому завзято фільмував весь процес на мобільний телефон. При цьому на записі добре видно, як перелякана жінка, що зупинилася в недозволеному місці, таки пред'являє документи. Бодай і показує їх через скло автомобіля. Та правоохоронця це не влаштувало. На його думку, він мав особисто переконатися в їх достовірності. Але чи мав інспектор право це вимагати? За роз'ясненнями ми звернулися до юристів. Виявилося, що не лише не мав, через його незнання закону, всі його подальші дії також виявилися протиправними. Пред'явить документи – це не значить, що потрібно їх передавати в руки. Їхні послідуючі дії, т.е. задержання как за непокору, незаконные. Нет у нас такой нормы, что за совершение административного правонарушения осматривается автомобиль. В обласній міліції ініціативність правоохоронця, у якому впізнали очільника ДАІ Артемівська Костянтина Чаловського, також не оцінили. Розпочали службову перевірку, а згодом передали матеріали до прокуратури. За даним фактом розпочато кримінальне провадження – це перевищення влади або службових повноважень. Треба зазначити, що у той самий день, коли правоохоронець здійснив кримінальне правопорушення, його було відсторонено від посади. Покарання за міліцейське свавілля передбачене доволі жорстоке – до 8 років ув'язнення. Та чи дійсно інспектор понесе відповідальність за свої дії? Поки це питання залишається відкритим. Не виключено, що завзятого правоохоронця, так би мовити, попросять з органів. Водночас досвід свідчить, що зазвичай подібні службові перевірки закінчуються звільненням за власним бажанням.